Мистецтво «Віддані серця» – виставка пам'яті сумських художників Віктора і Галини Михайличенків. В експозиції 30 акварелей та 15 гобеленів з фондів музею і родинної колекції митців. Сама виставка є ретроспективною. Тут представлені твори, починаючи з 90-х років, з 94-го, 93-го і закінчуючи одним з таких останніх творів. Віктор Михайличенко в 2020 році написав «Зимова річка». Саме зимовий пейзаж нашої Сумщини і нашого міста. Директорка музею згадує, тривалий час в театрі Щепкіна не було художника. І саме тоді, у 1993 році, в Суми приїхав випускник Ташкентського художнього училища Віктор Михайличенко. І, звісно, я захотіла познайомитися з художником. Коли прийшла в майстерню, мене його декорації абсолютно не вразили, якось так. А на тумбочці лежали дві акварельки, такі акварельки. Я якось, вони мене просто захопили. Вразили ці акварельки, вони такі були духовні, такі були свіжі, такі були невимушені. І в той же час професійний погляд був в цих акварелях. І я спитала, я кажу, та я тільки почав, я не знаю, у вас такі красиві місця, я приїхав сюди, Сумщина – це моя батьківщина. Я приїхав і тут мені захотілося трошки якось цю природу залишити собі на пам'ять. Акварель – улюблена техніка Віктора Костянтиновича. Його ліричні композиції, виконані в жанрах пейзаж і натюрморт, дихають легкістю, витонченістю і прозорістю. З такою ж майстерністю художник написав портрети своєї дружини, які нині представлені на вернісажі у Сумському музеї. Коли він приїхав сюди, він, мабуть, це відчув душею, що це його батьківщина. І тому, мабуть, його понесло цим, да, душою. Понесло, щоб він жив в Сумщині. Він об'їздив все, і саме цікаве те, що він такі великі роботи написати на пленері неможливо, тому що папір швидко сохло на відповідь. Він писав маленьких, 8 тисяч штук в день. Там шедеври, просто шедеври. Такі маленькі, з них він тоді вже писав роботи. Галина Олександрівна Михайличенко за фахом художник-постановник, але свої почуття відтворювала у гобеленах, виокремлюючи метафоричні образи птахів та комах, занурюючись у космічний всесвіт та міркуючи про одвічні духовні цінності. Вислів «Герої не вмирають», так і художники. Художники не вмирають. Вони остаються в своїх творах і стаються на віка. От перед нами робота. Скільки її років? 17 століття. От і Віктор і Галина будуть дуже довго оставатися в нашій пам'яті. І після нас люди, які будуть ходити в музей, побачать ці роботи, згадають, що були в Сумах. Подружжя. У 2011-му з життя пішла Галина Михайличенко. За 10 років не стало і її чоловіка Віктора. Їхні роботи зберігаються у музеях світу – від Ташкенту, де вперше зустрілися, до Сум, де прожили яскраве життя. Переглянути виставку «Мистецтво «Віддані серця» можна у Сумському обласному художньому музеї. Діана Писенка, Володимир Сурков, АТВ.